У прямому ефірі з новинами Олександр Курта та Лариса Цибиленко. Вітаємо. У цьому випуску про таке. Апеляційну скаргу захисників Боржавського хребта сьогодні суд не задовольнив. Лист про відсутність лікарських бланків на Закарпатті направили до Міністерства охорони здоров'я. 17 фотографій різних жанрів, портрети, репортаж та пейзажі представив на своїй фотовиставці журналіст Костянтин Черкай. Восьмий адміністративний апеляційний суд у Львові не задовольнив скаргу захисників Боржавського хребта. Люди звернулися до суду, аби заборонити будівництво вітрової електростанції. Її хочуть звести на Боржавському хребті. Це гірський масив на Закарпатті. Його довжина майже 50 кілометрів. Нагадаю, активісти організації «Ноосфера» подали позов про скасування дозволу на будівництво вітряків на Боржавському хребті наприкінці травня цього року. У червні відбулося засідання. Суд не задовольнив позов активістів. Ранок біля суду розпочинається з протесту. Тут захисники з плакатами, серед них Юлія Бурлаченко. Вона вивчала, як вплине забудова на Боржавський хребет. Там круті схили, сувонебезпечна територія, і будь-які будівельні роботи, враховуючи величезну кількість опадів, які щорічно випадають в Карпатах, приведуть до ерозії. Не були враховані зауваження громадськості. Надійшло дуже багато зауважень, причому від науковців, від докторів наук, від кандидатів наук, від наукових установ. І вони всі були просто проігноровані. На полонині Боржава підприємство «Атлас Воловець Енерджі» планує розташувати вітрову електростанцію. Вітрогенератори мали встановити на території сільських рад у Воловецькому, Свалявському та Міжгірському районах. Обговорення будівництва триває понад рік. А це відео відзняли 4 червня. Тоді жителі Міжгірського та Свалявського районів зібрались під Закарпатським окружним адміністративним судом Ужгороді. Суд відмовив їм у позові. Члени організації подали апеляцію до Львівського суду. Сьогоднішнє засідання розпочалось близько 11 години. Тут присутні представники громадської організації «Ноосфера», які виступають проти забудов на Боржавському хребті. Просимо забудовника переміститись із найбільш цінної природної території в інше місце на Закарпатті. Середньогір'я, низькогір'я. Тому що на жодній вершині Карпат взагалі у Європі не існує вітропарків, не існує поставлених вітряків. Це заборонено і Карпатською конвенцією. Присутні і представники фірми, яка будуватиме вітрову електростанцію. Позивач наводить ознаки вагодонку явної протиправності висновку з оцінки впливу на довкілля. Зокрема, непідписання всіма виконавцями, врахування всіх зауважень під час процедури міського обговорення, поширення впливу планової діяльності на об'єкти природно-заповідного фонду, також на територію Міжгірського району. На нашу думку, дані аргументи не свідчать про очевидну і явну протиправність. Забезпечення дозволу спосіб, в який просить позивач, фактично призведе до розгляду справи по суті. Вислухавши обидві сторони, суддя оголошує рішення. Апеляційну скаргу громадської організації «Міжнародний інститут людини і глобалістики «Ноосфера» залишити без задоволення, а ухвалу Закарпатського окружного адміністративного суду від 17 липня 2019 року справі номер 260/771/19 без змін. Треба дочекатися рішення суду, прочитати його мотивувальну частину і зрозуміти, чим суд керувався. Ну, але загалом нам відмовили в чергове. Забудовник товариство з обмеженою відповідальністю «Атлас Воловець Енерджі» уже, який звернувся до департаменту, до Державної архітектурної будівельної інспекції за отриманням дозволу на виконання будівельних робіт, отримавши його протягом 10 робочих днів, може почати здійснювати вже будівельні роботи. Лілія Гончарук, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. За словами адвокатки позивачів Наталії Майстренко, далі справу по суті розглядатимуть у Закарпатському окружному апеляційному суді. Дату засідання наразі не призначили. Законність рішення та мотивацію щодо визначення розміру застави підозрюваним у збуті наркотиків розглядатимуть після оголошення повного тексту рішення. Це сьогодні ухвалили на нараді суддів Ужгородського міськрайонного суду, розповідає суддя-спікер Тамас Димитрадзе. Керівництво суду не здійснює контроль за діяльністю в прийнятті рішення конкретним суддею.
Це повноваження відповідного судді, впровадження якого знаходиться та чи інша справа щодо розгляду даного клопотання і прийняття рішення в межах строків, визначених законом. Якщо сторони не погоджуються з відповідним винесеним рішенням, вони мають право його оскаржити до апеляційної інстанції. Минулого тижня 7 із 9 підозрюваних у наркоторгівлі в Ужгородському міськрайонному суді було обрано запобіжний захід тримання під вартою. Кожному із них було визначено заставу від 96 до 144 тисяч гривень. Ще двох підозрюваних взяли під цілодобовий домашній арешт. Також прокуратура оскаржуватиме обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але з можливістю внесення застави стосовно ужгородця, який є фігурантом у двох інших кримінальних провадженнях, аналогічних кримінальних провадженнях, де він також обвинувачується у збуті наркотичних і психотропних речовин, але вчинених в складі організованих злочинних груп. Нагадаю, дев'ятьох закарпатців затримали 18 вересня за збут наркотиків в Ужгородському, Мукачівському та Тячівському районах. Про це повідомила речниця управління СБУ на Закарпатті Ванда Мільо. За її словами, затримані налагодили оптове виготовлення наркотиків у лабораторіях, які облаштували у власних помешканнях. Слідчі поліції, прокуратури та СБУ провели понад 40 обшуків. Двом поліцейським, які змушували ужгородців зізнатись у злочинах, прокуратура Закарпаття повідомила про підозру. Про це сьогодні повідомила речниця відомства Марина Базега. За її словами, двоє працівників Ужгородського міськвідділу поліції, намагаючись примусити двох осіб до здачі зізнавальних показів у вчиненні крадіжок, нанесли удари по тілу та в обличчя, а також закували їх у металеві кайдани. Один із затриманих ужгородців вистрибнув через вікно четвертого поверху. Його доставили у місцеву лікарню із травмами різного ступеня тяжкості. Наразі триває подальше досудове розслідування, яке здійснюють слідчі територіального управління ДБР у Львові. Лист про відсутність лікарських бланків на Закарпатті направили до Міністерства охорони здоров'я. Про це сказала начальниця управління лікувально-профілактичної роботи Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Ольга Чемет. За її словами, більше місяця в області не видають лікарняні листи через відсутність бланків. Подробиці у сюжеті. Ужгородка Наталія Штивко захворіла на цих вихідних. Для того, щоб оформити лікарняний лист, звернулася до лікаря сімейної амбулаторії номер 4. Така ситуація, мені от якраз показують бланк, який не відповідає стандартам нашої медицини в плані того, що цей бланк він не буде оплачуватися. Я не знаю, як на це відреагує моє керівництво. Тому що це не є якби офіційна така довідка, яка буде сплачувати мій лікарняний. За словами лікарки сімейної медицини амбулаторії номер 4 Марини Горзов, довідку про те, що людина знаходилася на лікарняному, зараз видають ось на такому бланку. Вона не того кольору, по-перше, по-друге, нема де заповняти відділи кадрів, страховий стаж роботи і інші, які вони там мають графи, але вони в нас офіційно зареєстровані в спеціальному журналі видачі довідок. На даний час ці довідки вони лише є виправданням для пацієнтів, що вони були хворі, що вони не просто прогулювали роботу. Довідка, яку наразі видають замість лікарняного листа, оплачуватись не буде, каже начальниця відділу перевірки обґрунтованості видачі листів непрацездатності на Закарпатті Любов Патлякевич. Підставою для призначення допомоги по тимчасовій непрацездатності є тільки листок непрацездатності. В області будуть забезпечені заклади охорони здоров'я бланками листків непрацездатності. І незалежно від того, коли вона буде видана, коли вона буде обмінена, цей листок непрацездатності буде оплачений за рахунок фонду соціального страхування. В терміні 10 днів має відшкодувати. Через відсутність бланків на Закарпатті більше місяця не видають лікарняні листи. Відповідно до тих довідок, які є на руках у пацієнта, він зможе його обміняти в закладі охорони здоров'я, де йому була ця видана довідка, через відповідну процедуру, ну там комісійно, що буде, що юридично обґрунтовано, що вона буде обмінена на повноцінний лікарняний лист. За словами Ольги Чемет, після того, як з'являться лікарняні листи, медпрацівники закладів телефонуватимуть пацієнтам, щоб зробити заміну довідки на лікарняний лист. Оксана Ушакова, Олексій Єгоров. Новини на Суспільному.
З 1 жовтня розпочинається черговий призов на строкову військову службу. Про це повідомив військовий комісар Ужгородського об'єднаного міського військкомату Ігор Тищук. За його словами, цієї осені до лав Збройних сил України планують призвати близько 120 мешканців Ужгорода, Чопа, Баранинської ОТГ та Ужгородського району. То громадяни України віком з 18 до 27 років з моменту оголошення чергового призиву, тобто з 1 жовтня, зобов'язані з'явитись у військовий комісаріат. Я наголошую, не хочуть, не можуть, не необхідно їм з'явитись. Вони зобов'язані з'явитись у військовий комісаріат. Тобто з 10 жовтня всі призовники, які не з'явились у військовий комісаріат, не підтвердили своє право на звільнення від строкової військової служби або надання їм відстрочки, передаються до розшуку, затримання і доставці у військовий комісаріат органами Національної поліції. Призовники будуть направлені для проходження військової служби в частинах Збройних сил України, Національної гвардії, Держприкордонслужби та Державної служби спеціального транспорту. Призовники, які проходять військову строкову службу, не направляються в зону проведення операції об'єднаних сил. 17 фотографій різних жанрів, портрети, репортаж та пейзажі представив на своїй фотовиставці журналіст Костянтин Черкай. Експозиція називається «Поза тим». За словами автора, із 17 картин дві зробила дочка – Каріна. Триватиме виставка 2 тижні. Представлені світлини Костянтин Черкай створював упродовж останніх 3 років. Саме ця фотографія для мене найбільш важлива. Це картина «Ротація», коли наш 15-й батальйон 128-ї бригади приїхав по ротації прямо з бойових дій, і ми зустрічали їх в Доминицях, і у одного бійця я побачив на плечі кішку Алісу, яку бойова кішка, яку він привіз з передової. І цікаво, минулого року на фотоконкурсі газети «День» ця фотографія отримала золоту медаль спілки фотохудожників України. Тому для мене воно це було дуже приємно, і цю роботу я не міг не представити на місцевій виставці. Ірина Лукашенко на фотовиставку «Поза тим» прийшла за запрошенням автора. Мені давно подобається одна світлина, та що це з котом на плечі, це відома вже робота Кості, і вона мені дуже-дуже подобається і дуже зачіпає якось за душу, тому я прийшла. Ну і, звісно, просто особисто симпатизую Кості, бо він людина, яка любить Україну, любить людей, дуже доброзичливий. Ну, тому я й прийшла подивитися. Маріанні Грігаш найбільше сподобалися світлини з пейзажем. Мені дуже подобається рух, там, де є рух, і обличчя, але чомусь мені сьогодні настрій показав, я відчула, що природа саме, тому що, можливо, міняється щось зараз, 14-та світлина, там, де хмаринки, річка, осінь така, глибина цієї світлини мені найбільше сьогодні імпонує. Кожна із представлених картин була пронумерована, аби відвідувачі могли проголосувати за ту, яка найбільше подобається. Світлину, яка набере найбільше голосів, автор продасть, а виручені гроші передасть до притулку тварин. Руслана Гостюк, Андрій Гісим, новини на Суспільному. Фестиваль «Словенська веселіця» відбувся 22 вересня у селищі Середнє Ужгородського району. За словами голови організації «Матіця Словенська» Йосипа Гайніша, такий фестиваль проводять у 25-те. Під час заходу присутні могли оглянути виставки творів народних умільців. Також перед присутніми виступили фольклорні колективи. Сьогодні маємо тут колективи практично з усіх куточків Закарпатської області. Ті колективи, які мають у своєму репертуарі словацький фольклор, які його люблять, люблять пісню словацьку, люблять танець словацький, але приїхали і гості із-за кордону. Два словацькі колективи сьогодні тут із Кошиць, із Поздішов'єць, так що вони теж представлять словацьке мистецтво тут у нас на сцені. Сьогодні в нас буде в'язанка, це будуть словацьких пісень в'язанка, будуть дівчата з Турянської долини танцювати і радованка співати, це буде такий спільний номер. Такими були головні новини Закарпаття. На все добре!